Мої вітання, ви дивитесь телеканал ATV, і сьогодні я з великим задоволенням хочу представити вам нашого гостя. В нашій студії викладач Варшавського університету, експерт з питань міжнародної безпеки, історик і співавтор фільму «Важке братерство» Тадеуш Кштонстек. Мої вітання, пане Тадеушу, в нашій студії. Добрий день. Усіх найкращого всім телеглядачам у Сумах. Дякуємо вам. Ну і я хочу сказати, що з 9 по 11 листопада в Сумах тривають Дні Польщі. Пане Тадеуше, ви вперше на Україні, в Сумах? На Україні я від 60 лет обіцяне. 30 років в різних містах. Багато разів в різних містах. Брав również удział в вілу розмовах на високому щеблю. Брав участь у великій кількості розмов співпраці на дуже високих рівнях. А я спенчаю досить дуже дні на Майдані, бо праві 2 місяці, де фотографувавим. Був 2 місяці на Майдані, де робив фотографії. Зі студентами з нашого університету. Проводив в грудню, в стечню і в лютим. Розмови, спілкувався з студентами з нас з університетів. В трудних днях для панства українського. В ці тяжкі дні для нашої країни. Перший раз в Сумах. І зауважив вчора, що є вибітне чисте місто. І він вчора помітив, що в нас дуже чисте місто. Навіть повідав бурмістцові, що не бачив такого чистого міста давно на Україні. Навіть сказав нашому губернатору, що давно не бачив такого чистого міста на Україні. І дуже-дуже їм Суми подобають. І дуже йому подобається. Тож будемо сподіватися, що не в останнє до нас завітаєте. Ні, мисля, що ні. Ну, в рамках Днів Польщі в Сумах вже пройшов другий форум IT People. Було закладено польський сквер, проведено наукову конференцію, і серед заходів є демонстрація на широкий загал фільму «Важке братерство». Саме фільм про історичні події початку ХХ століття, коли перший президент Польщі і Симон Петлюра хотіли створити спільний військовий союз для оборони від більшовицьких військ. Глядачі нашого телеканалу теж побачать цей фільм, а зараз, пане Тадеушу, чому саме ви взялися за цю тематику, от за цей фільм? Хотіли цей фільм зробити з кількох поводів. По-перше, зробити по кільком причинам. Темат був мало знаний в Польщі. Ця тема була мало знана в Польщі. Дlatego, що по 45-му року, в часах комунізму. По 45-му році. Так, історія зв'язана з війною 20-го року. Історія, яка пов'язана з війною. З другою Речою Посполітою. Була Другою Републікою Польщі. Теж вимазана. Була недостовірно відкрита. І зауважили również, що на Україні темат не є знаний. І помітили, що на Україні ця тема теж не є розвинута. Хотіли цей фільм зробити на початку 1990 року. Хотіли той фільм зробити на початку 1990 року. Але праві 10 років нас в телевізії відпихали. Але 10 років нас на телебаченні відкидували. Мовляв, історія, фільм, союз польсько-український. Хто то буде оглядав в польській телевізії? Хто буде дивитися про відносини Польщі і України? І історія не є цікавим тематом. Але спільно з нашим режисером, спільно з моїм колегом Єжим Любахем. Але спільно з нашим режисером, з його другом. Ми попукали через 8 років до різних телевізій в Польщі. Вони ходили по різних телебаченнях цілих 8 років. І врешті ціла екіпа полетіла до Парижа на спотканні з Єжим Гедройчем. Шефом паризької культури, чоловіком по найвищому авторитеті. До Парижу з людиною дуже відомою на цьому світі. Він був вибітним знавцем історії стосунків польсько-українських. Він був дуже знаний на тему історії України і Польщі. І повідав, панове, це чудовий тема. І він сказав, що це прекрасна тема. Цей фільм мусите зробити для Польщі і для України. Обов'язані зробити той фільм. Я ще підписую під тим листом інтенційним. Я підпишуся під цим листом. Як підписав Єжи Гедройч, втоді попросили ми о хонорові патронат президента Речопосполітої Олександра Квашинського. І потім вони попросили взяти на себе пана президента керування тим фільмом. Президент прийняв то наше запрошення. Президент прийняв наше запрошення. Обрав новий патронат. Взяв керівництво. І допомогою приділив нам втеді міністра
w Kancelarii Prezydenta odpowiedzialnego za politykę wschodnią, Jacka Kluczkowskiego. I żeby dopomóc im, wydzielił im ministra na ten czas odpowiedzialnym za współpracę z wschodnimi krajami. Późniejszego ambasadora Polski na Ukrainie w Kijowie. Jaki potem stał posłem Polski w Kijowie. Film zrobiliśmy. Byliśmy film z kamerą w różnych miejscach, w tym również na Ukrainie. Відвідали дуже багато різних місць, в тим нават в стрефі Чорнобильській. Були в Чорнобильській. Byliśmy tam na terenie bitwy pod Krutami. Були на території битви під Крутами. Gdzie ще не було жодного пам'ятника, тільки росли трави такі вище об нас. Не було жодного пам'ятника, були тільки кущі вище від них. Byliśmy в Парижі на могилі атамана Симона Петлюри. Були в Парижі на могилі атамана Петлюри. Атамана Петлюри. Зфільмували той момент з Єжим Гідройчем. Вони зняли той момент. Żeśmy dotarli do niezwykle ciekawych dokumentów, które wcześniej nie były prezentowane nigdzie. Вони дісталися до дуже цікавих документів, які перед тим не були ніде презентовані. В тим помогли нам історики українці. Дуже допомогли українські історики. Атаман Симон Петлюра був оскаржений о антисемітизм. Атамана Симона Петлюри звинувачили в антисемітизмі. А документи, які przedstawiła nam strona ukraińska, mówią zupełnie coś innego. A dokumenty, jakie prezentowała ukraińska strona, pokazują zupełnie inne. Że był to wymysł propagandy bolszewickiej. Że to była propaganda bolszewików. I muszę powiedzieć, że ten zarzut dosłownie dwa tygodnie temu powtórzył Putin. I on chce сказати про то, що два тижні тому таку ситуацію повторював Путін. W momencie, kiedy został w Winnicy odsłonięty pierwszy na Ukrainie przepiękny pomnik atamana Petlury. W momencie, kiedy pierwszy gładny pamiętnik na Ukrainie atamana Petlury był zniszczony w Winnicy. Tam odbyła się taka inscenizacja walk o Winnicę. Tam była inscenizacja bitwy za Winnicę. To wywołało niezwykle gwałtowną reakcję Rosji i właśnie tą wypowiedź negatywną Putina, który wrócił do starej propagandy bolszewickiej. To причинило дуже, дуже цікаву відповідь Путіна, його реакцію. Ми ж вже в 98-му році показали, що є то кламство. Але в 98-му році ми показали, що то є брехня. Прагну звернути увагу, вспомняю тут о Вінниці. Хотів би звернути вашу увагу, що я згадував у Вінниці. Що коли поїхали ми до Вінниці з екіпом фільмовою. Коли поїхали з знімальною групою до Вінниці. Зачали ми шукати готелю Савої. Почали шукати готель. Там, де споткався атаман з маршалком Пілсудським. Де зустрічався атаман з маршалком Пілсудським. Мали ми здіяння пшепінкного столу, який має ноги в кшталті голову льва. Вони мали фотографії гарного столу, в якому ніжки були як у Львові, як у Львові. І почали ми шукати цього столу в Вінниці. Знайшли. Знайшли. І такий старший пан сказав, що той стіл стоїть в суді воєводському. І старший такий чоловік сказав, що той стіл стоїть в суді обласному. І то була субота, поїхали ми, і вожний нам відкрив суд. І вони в суботу поїхали до того суду, їм відкрили. Той стіл, що ми сфільмували. Вони засняли той стіл. І пізніше, коли було відсунення таблиці пам'яткової в Вінниці. І коли було від переміщення таблиці у Вінниці. Сиділи з губернатором Хройсманом вечором чи каві, вже по урочистості. Йому то все оповідали. І вечором по всіх урочистостях він ту всю інформацію переказував губернатору. І він сказав, то я цей стіл кажу привезти до музею округового, як то є така цінна пам'ятка. І попросили цей стіл перевести до музею, якщо він є таким значним. І в зашому року бачив цей стіл вже в музею округовому. І в минулому році він вже бачив той стіл в музеї. І багато ще утішилим, як dostałem informację, że będzie odsłonięty pomnik atamana w Winnicy. I bardzo cieszę się z tego, że będzie przeniesiony pamiętnik atamana. Najbardziej znanej stolicy państwa Ukraińskiej Republiki Ludowej.
Tam, gdzie się spotkali obaj naczelni wodzowie i obaj przywódcy, Piłsudski i Петлюра. До міста, де, яке більш відоме тим, що там зустрічалися Петлюра. І cieszę się bardzo, że upamiętnione zostało to spotkanie również tablicą na dworcu. І він дуже тішиться, що по тій зустрічі була повішена таблиця, на якій zostało zamieszczone historyczne zdjęcie. На якій було висіло історична фотографія. Петлюри Пілсудського з генералами обох армій. З генералами двох армій. Прагну підкреслити, що цей темат, то не є тільки історія. То не тільки історія. Що він має для нас дійсно, зарівно для Польщі, як і для України. Що сьогодні, як і для України, і для Польщі, він має дуже велику вартість. Там то братерство броні зродило się в морзу крві. То братство, яке там воювало, гинуло в ріках крові. В морзу ненависті, не боя się użyć tego określenia. Ненависті. То Львів поділив, валька о Львів поділила багато поляків і українців в листопаді 1918 року. Поділила поляків і українців в листопаді 1918 року. Стали ще два патріотизми. Польський і український. По тому повстало два патріотизми, поляки і українці. Єдна нація хотіла, щоб Львів належав до Польщі. Українці хотіли, щоб Львів був містом українським. На те, що українці хотіли, щоб Львів був містом українським. Крива валька, яка похолонила сотні молодих людей. Крива битва, яка забрала з собою сотні життів. Ви вважаєте, я перепрошую, ви вважаєте, саме тому тоді не вдалося здійснити оцю ідею братерства і єднання? От саме через отакі спірні моменти, так? Історичні. Так, ну, історія, мовиться, що історія є великою навчителькою життя. Кажуть, що історія – то є вчителька по життю. Що мусимо пам'ятати історію, прошлості. Маємо пам'ятати минулі часи нашої історії. Але мусимо мислять про майбутнє. Але маємо мислити про майбутнє. Мусимо мислити про прийшлості. Ви сьогодні вважаєте, що важливо, аби люди в Україні, в Польщі знали історичну правду. Так. Чому? Чому? Бо правда є фундаментом наших стосунків. Правда є фундаментом наших відносин. Не можемо тільки вибірчо показувати певних розділів. Не можемо тільки вибирати, показувати якісь конкретні моменти. Допоки не осягнемо такого рівня, в наших стосунках. Поки не знайдемо такого рівня між нами, в наших стосунках. Не зостануть в достатньому стопню вияснені. І ті всі справи між нами не будуть достатньо. Чому будуть відживати і будуть демони, які нас ділять? Не будуть достатньо розглянуті ці питання, які ділять наші народи. Зараз більше видать, що szereg drażliwych problemów z naszej historii, z naszych stosunków podnoszonych jest w różny sposób przez Rosję, która jest bardzo zainteresowana, żeby podzielić Ukraińców i Polaków. My zaraz zobaczymy, że nasze odnosiny rozglądają się z różnych stron i w tym wypadku i Rosja pokazuje nasze odnosiny zupełnie z innego boku, dla tego, żeby rozjednać nasze narody. Ten film i książka, którą żeśmy wydali o... Ten film i książka, jaką my wydali. Sojuszu Polski i Ukrainy, walce o niepodległość na początku XX stulecia. Pro Sojuszu Ukrainy i Polski w bitwie pro niezależność. Mają dla nas niezwykłą wartość dokumentalną, historyczną. I powinniśmy wyciągać wnioski na dzień dzisiejszy z tego. Ця книга має дуже багато документів, які є дуже важливими для наших народів, і ми маємо з цієї книги дуже багато чого зрозуміти. Są tu dokumenty po raz pierwszy prezentowane. В цій книжці документи, які перший раз презентуються. Które były zapieczętowane w teczkach polskich archiwach wojskowych. Які були в папках воєнних архівів Польщі. Na pewno nie były znane stronie ukraińskiej, bo jeżeli polscy historycy ich nie znali, na pewno Ukraińcy nie znali o istnieniu tych dokumentów. Z pełną odpowiedzialnością powiem, że nie mieli do nich dostępu. I z pełną odpowiedzialnością każę, że oni nie mieli dostępu do tych dokumentów. Bez znajomości dokumentów z tamtej epoki nie można napisać dobrej książki historycznej. Można napisać gardne książki historyczne, nie znając tych dokumentów. Ale również nie można zrobić dobrego filmu. No i nie można zrobić gardnego filmu.
Я бачу, що книга видана українською мовою. Її презентовано вже в Україні. Її читають, її бачать. Перше видання тієї книжки було видане в язику польському. Перше видання тієї книги було видане в польській версії, в польськомовній версії в 2009 році. Друге видання в язику українському указало ще в 2010 році. Друге видання в українській мові було в 2010 році. Та книжка є ширша о 70 сторон. Та книга є більше від 70 сторінок. І вона має свою історію. Має свою історію. Ponieważ prezentacja polskiej książki odbyła się 17 marca 2010 roku. 17 marca 2010 roku była prezentacja polskiej wersji tej książki. I do twórców, do nas. Prezydent Lech Kaczyński. Prezydent Lech Kaczyński. Wystosował specjalny list. Napisał specjalny list. Ten list przybył minister Mariusz Handzlik, który był w kancelarii prezydenta odpowiedzialny za politykę wschodnią. Przywiózł ten list, jaki ten minister był odpowiedzialny za politykę wschodnią. Była to dla nas niezwykła niespodzianka. Dla nich to było niespodziewane. Ale i wielkie wyróżnienie moralne. Ale i to dużo wyróżniało ich moralnie. I muszę powiedzieć, że jest to ostatnie pismo podpisane przez prezydenta Kaczyńskiego, które dotyczy stosunków polsko-ukraińskich. To jest ostatni list, jaki podpisał prezydent Kaczyński pro odnośnie Ukrainy i Polski. Za parę dni poleciał Ukrainy do Smoleńska, zginął. I za kilka dni on poleciał do Smoleńska i zaginął, jak i minister. Obaj odeszli w tragicznych warunkach, a kiedy przygotowywałem wydanie ukraińskie. Коли я готував книгу. Zdecydowałem się zamieścić te oba listy prezydenta i ministra Handzlika. Я вирішив умістити в книжці листи міністра і президента. Książka była prezentowana dokładnie w 29 uczelniach ukraińskich. Книга була презентована в 29 університетах українських. В Києві, в бібліотеках. Następnie we Lwowie, Ivano-Frankivsku, Łódzku. Jest knyga w Lwowie, w Ivano-Frankivsku, wszędzie została przyjęta niezwykle pozytywnie. Wszędzie jej sprzymali dużo pozytywnie. Przez studentów. Sprzymali historyki ukraińskie, studenty. A muszę powiedzieć, że nigdzie, naprawdę nigdzie nie usłyszałem, ponieważ byłem naczelnym redaktorem i współautorem tej książki, nigdzie nie usłyszałem tu na Ukrainie żadnych słów krytyki. Ніде на Україні він не чув слів критики до своєї книги. Więcej krytyki usłyszałem w Polsce. Dużo krytyki było z polskiej strony. Ponieważ książkę opracował zespół historyków, których ja wybrałem. Книгу розробляли історики, яких він особисто відбирав. Równo po czterech z Polski i z Ukrainy. Рівно 4 з Польщі, 4 з України. Ale win je dywiatem. Polacy mówią, że na wpół jestem po stronie ukraińskiej, na pół po stronie polskiej. Ale Polaki każą, że win je na połowę z polskiej strony, na połowę z ukraińskiej. Wszyscy historycy z Ukrainy dostali wolną rękę. I wsi ukraińskie historyki... Nie ingerowałem w teksty, nie poprawiałem, korygowałem tylko i wyłącznie błędy w piśmienne, błędy w nazewnictwie dotyczące nazw jednostek wojskowych, czy błędy w nazwiskach osób. Ale myśli wyrazili tak, jak chcieli. Українські історики писали, як вони хотіли. Головне, що він виправляв, це тільки помилки в прізвищах або граматичних помилок. Так, no, або... Мусить бути свобода виражання мислі. Бо має бути свобода слова. Якщо маємо шукати спільних вартостей, то również każda ze stron na równym poziomie ma prawo do wyrażenia swoich myśli. Jak się chcemy znaleźć prawdę, to każda strona ma prawo do pracy. Swobody słowa. A panie Tadeusz, скажіть, будь ласка, от ми повернемося до фільму «Важке братерство». Що мають глядачі, перш за все, усвідомити, на ваш погляд, з того, що побачать? Що мають додумати, що мають побачити? Я вважаю, що великою вартістю tego filmu. Думаю, що дуже важливо. Są zapewne zdjęcia dokumentalne, które nie są znane na Ukrainie. Дуже важливі фотографії документальні, які до того часу не відомі в Україні. Друга річ. Polecam wszystkim telewizom
щоб уважно слухали, що мовлять історики. По-друге, хочу порадити всім дуже уважно слухати, про що говорять історики. Тим, що мовить знакомитий історик Норман Девіс. О чим говорить дуже відомий історик британський. Który napisał szereg książek, bardzo obiektywnych, dotyczących historii Polski. Wielką kilkość książek, jak i o polskiej historii. Znakomite są jego oceny dotyczące działań propagandy bolszewickiej. Dużo wiadomo jego pracy o działalności propagandy bolszewickiej. Jego opinie, sądy, jak Zachód nie rozumiał wojny, którą toczy Polska z Rosją bolszewicką, в 1919-1920 року. І він не розумів причину цієї війни між Польщею і Росією в 1918-1920 році. Пропаганда большевіцька зробила огромне спустошення в Лондоні, в Парижі. Пропаганда більшовиків була дуже великою в Лондоні, в Парижі. Захід не розумів, що Польща валчить з навалом большевіцьким. Захід просто не розумів, що Польща бореться з більшовиками. Що становить тамо перед заливом большевіцьким для Європи Західної. Що Польща є бар'єром між західним світом і більшовиками. Są там знакомите sądy, które wskazują jednoznacznie, że wyczerpane krwawą wojną państwo polskie na koniec 20 roku nie było już w stanie walczyć samo, toczyć wojnę. Каже, що вона забрала життя дуже багато поляків і під кінець цієї війни просто вже в Польщі не було сил протистояти. Niezwykle ważną rzeczą w tym filmie są opinie dotyczące kwestii zabójstwa atamana Szymona Petlury. Duże ważne pytanie w tym filmie jest wbójstwo atamana Petlury. Jest tam prawda pokazana o Schwarzbardzie, który dokonał tego aktu zabójstwa. Jak był przygotowany, wysłany przez wywiad rosyjski do Paryża. No, oczywiście pod pretekstem, że Petlura był antysemitą, co jest absolutną nieprawdą. Pokazuje się to, że była nieprawda, czutki były pro to, że Petlura był antysemitą i pokazuje się pro wbywstwo i pro to człowieka, jaki wbył Petlurę. Myślę, że warto również zwrócić uwagę w tym filmie na fragmenty pokazujące udział 6. Dywizji Strzelców Siczowych, wtedy pułkownika późniejszego generała Marko Bezruczko. Trzeba zwrócić swoją uwagę na działalność 6. Strzelkowej Dywizji, który był dowódcą obrony Zamościa w sierpniu 20 roku podczas walk z konnicą Budionnego. I generał, jaki oczolował tę dywizję, jaka borowała się z bolszewikami. Jestem w pełni przekonany, że film jest niezwykle ciekawy, że film jest wartościowy. Ja pewnie, że film dużo ciekawy, dużo korzystny. Szczerze wierzę, że na pewno telewidzowie tutaj w Sumach, a nie tylko w Sumach, bo na pewno i poza miastem, zasięg telewizji jest duży, tak, na terenie całej oblasti, że na pewno telewidzowie, którzy będą oglądali film, będą zadowoleni. Ja wierzę i wpewniony w to, że ludzie, jakie będą dywitися ten film, będą zadowoleni. Ну і наостанок, останнє моє запитання до вас. Як скажете, важке братерство вже позаду? Ченське братерство вже поза історією? Мисля, що так. Хоча ж то трудне братерство таке, як ми мали, як ще воно родило в таких варунках в 1920 року, в квітні, родилося до того стопня zakryte, że najbliżsi współpracownicy marszałka Piłsudskiego, generałowie, byli zaskoczeni. To samo piszą generałowie ukraińscy, którzy stali u boku atamana Szymona Petlury. Byli zaskoczeni, że 21 kwietnia został podpisany sojusz polityczny. Każe pro to, że думаю, że tak, ale w 1920 roku генерали як з польської сторони, так і з української сторони були вражені тим, що був підписаний союз. Dzisiaj jesteśmy w innej sytuacji, zarówno międzynarodowej. Сьогодні ми знаходимося в іншій ситуації міжнародній. А перед усім є сильне państwo українське. А вtedy, коли підписаний został układ з атаманом Симоном Петлуром,
no Petula dopiero zaczął budować państwowość ukraińską, bo w latach 1917-1919 funkcjonowały trzy struktury państwowe, trzy organizmy państwowe ukraińskie. Tak? Сьогоднішній час Dzisiaj український народ дуже сильно вже збудований і міцно стоїть на ногах, але в той час, коли був підписаний Występują nadal trudne problemy w naszych stosunkach. To na ten czas państwo ukraińskie było rozbite. Oczywiście dotyczące historii, wspólnych relacji. Ale myślę, że to nie jest taki wymiar, jak w 1920 roku po tej krwawej wojnie z Zachodnią Ukraińską Republiką Ludową o Lwów i o Galicję Wschodnią. Ale ja myślę, że to nie jest taki rybień jak w 1920 roku. Tamta sytuacja była zdecydowanie gorsza. Współpraca z Polską od 1991 roku. Kiedy powstała niezależna Ukraina w 1991 roku. Ta granica jest nadal zamknięta. Jest trudna do pokonania, ale miliony Ukraińców było w Polsce i miliony Polaków było na Ukrainie. Dużo trudno zrozumieć, ale milion Ukraińców było w Polsce, milion Polaków było w Ukrainie. W 1919-1920 roku. Tak jak i to jest wielką wartością, że ludzie po obu stronach granicy potrafią właściwie oceniać historię, właściwie potrafią oceniać nasze stosunki. Ludzie na kordonie Jestem pewny, że te trudne problemy, które występują na dzień dzisiejszy, zostaną wreszcie rozwiązane, zostaną pokonane. Mieliśmy znacznie gorsze relacje Polska z Niemcami po ostatniej wojnie. I proszę zobaczyć, że te stosunki się ułożyły, że nie mamy takich problemów. Jestem dobrej myśli, że również będzie tak samo z Ukrainą. Ja myślę, że wszystkie nasze stosunki, wszystkie nasze negarazdy naładzą. Tak samo jak Polska kiedyś miała niedobre stosunki z Niemczechami, ale teraz oni nalagodili już wszystkie відносини, i він думає, що наші відносини з Польщею також будуть налагоджені. Ми вам дякуємо за розмову, ми вам дякуємо за те, що ви були в нашій студії. А глядачам нашого телеканалу нагадаємо, що в студії каналу АТВ сьогодні був викладач Варшавського університету, експерт з питань міжнародної безпеки, історик і співавтор фільму «Важке братерство» Тадеуш Кшонстек. Ми вам бажаємо гарного перегляду, залишайтеся з АТВ. Звідки ці майже забуті могили українського вояцтва у Варшаві? Один крок від костьолу у варшавській дільниці Воля, де загинув за Польщу герой повстання з 1830 року генерал Совінський. А чи хоч що-небудь нагадує нам нині ім'я генерала Безручка, похованого на цьому ж цвинтарі? Та це ж український командир і його вояки, що спочивають тут поруч нього у Шерезі могил. Це ж наші союзники, співтворці Варшавської перемоги над більшовиками в 1920 році. А на київському цвинтарі, так само далеко від рідної сторони у братській могилі, сплять польські легіонери, що полягли, визволяючи українську столицю з-під більшовицької окупації того ж 1920 року. Пліч-опліч з українським вояком били спільного ворога. Чи хрести на польських могилах, розкиданих по Україні, та на українських могилах у Польщі – єдиний слід, що залишився від сміливої концепції нелегкого польсько-українського союзу, що його тоді уклали великі два державні мужі – Юзеф Пілсудський і Симон Петлюра. Нелегке братерство. Результатом Першої світової війни був розвал трьох монархій, насамперед російської. А це дало змогу як полякам, так і українцям добути самостійність. Колишній комендант легіонів Юзеф Пілсудський, що вертався з німецької в'язниці, одержав повноту влади як начальник панства, себто керівник, керманич держави. І негайно почав творити польську армію, розуміючи, що без війська про самостійність годі мріяти. Зусилля вождя підтримував весь народ.
Поручник Юзеф Гартовський, ветеран війни 1920 року. Ми вдома вранці 11 листопада ще не знали, що вже 10-го майбутній маршал, комендант Пілсудський, прибув до Варшави та що роззброюють німців. Аж сторож зайшов і каже: «Панове, німців роззброюють!» Я, школяр 7-го класу, зразу побіг до своєї школи, і ми звідси гуртом подались до казарми, де були німецькі солдати. Вони віддавали зброю без будь-якого опору. І ми з цією зброєю марширували, створивши неначе патруль. Мені дивно було, що ніхто до нас не приглядається. А майже кожен цього дня ніс карабін. В Україні було по-іншому. Попри те, що після лютневої революції в 1917 році повстала Центральна Рада України, очолена істориком Михайлом Грушевським. Її соціалістичну владу задовільняла автономія в межах зміненої Росії. Центральна Рада не бачила потреби творити власну армію, вважаючи, що достатньо буде місцевої міліції та розпорошених загонів вільного козацтва. В уряді Центральної Ради під керівництвом Володимира Винниченка військову справу було доручено цивільній людині без будь-якої воєнної освіти, відомому журналістові Симону Петлюрі. Всупереч поглядові тодішньої соціалістичної влади України, Петлюра єдиний мав думку, що без армії Україна від Росії ніколи не дістане нерада обіцяної автономії. Коли ж звершився більшовицький переворот, то виявилось незабаром, що рацію мав Петлюра, який на зразок Пілсудського мав намір вийти на зупинці «Державна самостійність» з червоного трамваю, що мчав дедалі швидше. Історик Тадеуш Анджей Ольшанський, автор «Історії України ХХ століття». Ніхто не уявляв можливість існування України як самостійної держави. Інакше було у Львові, там була візія самостійної України або хоча б самостійної Галичини. У Києві такої візії не мали. Українська Центральна Рада була де-факто у самостійність вштовхнута більшовиками. Четвертий універсал про повну самостійність Української Народної Республіки проголошено щойно другого місяця запеклої війни з більшовицькою Росією. Ця війна, очевидно, була програною. Не так через наявність диспропорції сил, як через повну військову пасивність Української Центральної Ради. Лише Симон Петлюра, людина без військової підготовки, але яка виявилась знаменитим самоуком, від самого початку розумів потребу творення Збройних сил і робив те, що міг, але міг небагато. Після конфліктів з питань оборони Петлюра відійшов з посади міністра військових справ і самотужки почав творити зав'язь реальної мілітарної сили України. Ця сила незабаром стала необхідною під час сутички з більшовицьким путчем у Києві, підтриманим совєтською агресією. Незважаючи на небувало героїчний опір, нечисленні відділи Петлюри не змогли одначе зупинити ворога. Київ було втрачено, Центральна Рада була примушена піти на перемир'я з Німеччиною і Австро-Угорщиною, погодитись на окупацію України цими державами. А німецьке командування відсунуло від влади соціалістів і передало її політично ближчому німцям, гетьману Скоропадському, нащадкові великого козацького роду, генералові царської армії, але все ж таки українському патріотові. Юзеф Пілсудський занепокоєно спостерігав за становищем в Україні. Його концепція утворення декількох самостійних держав, дружніх Польщі, які б відділяли її від Росії, наштовхнулася на спротив литовців. А зіткнення польських і українських самостійницьких стремлінь у Східній Галичині привело до спалаху запеклої польсько-української війни. Бої, що продовжувались протягом багатьох місяців 1919 року, унеможливили порозуміння з Наддніпрянською Україною, який союзник проти Росії був вкрай необхідний. Валька о Львов. Генерал Стефан Тарнавський, ветеран війни 1920 року.
Боротьба за Львів. Кусали ми один одного. З Варшави, себто з Центральної Польщі як такої, прибув батальйон Академічної легії і ми. Зближається година четверта. Близько четвертої чути гарматний гурт. Стріляти почало 30 польських батарей. Басівка. Там були згуртовані українські війська. Вони остовпіли, такого не сподівалися. Ну і, звичайно, розбили мене. Пілсудський, що прибув до відвойованого орлятами польськими Львова, був переконаний у його польськості. Одначе він не поділяв погляду народової демократії, яка для Польщі вимагала всієї Східної Галичини. В інструкції Пілсудського з грудня 1918 року для його посланців на Паризьку мирну конференцію, де Польщу представляв Дмовський, були слова. «Одна лише різниця Східної Галичини я не хочу, а вони всю її. Проти України надмірно виступати не треба». Там у Парижі самостійну Україну мало хто собі уявляв. Загальне ставлення було неприхильне, навіть попри те, що частина країн визнала самостійність України. Було неприхильним значною мірою тому, що Україна являла собою зразок анархії в тодішній Європі. Була країною, де протягом 2 років влада у столиці мінялася 7 разів. І ця країна охоплена анархією та погромами, з чого у Західній Європі чинилося чимало галасу, мала багатьох ворогів, зокрема і ворогів у Польщі. В українському питанні Роман Дмовський здійснював іншу політику, ніж Юсип Пілсудський. А Роман Дмовський мав значно більший вплив на мужів західних держав, ніж Юсип Пілсудський. Капітуляція Німеччини в листопаді 1918 року закінчила брутальну німецьку експлуатацію України. Відхід окупаційної армії дав змогу відтворити Українську Народну Республіку, подекуди підтримувану військовими частинами польської військової організації Пілсудського. Приймаючи тріумфальний парад переможців на Софійській площі у Києві, головний отаман Петлюра, що очолив нову владу Української Народної Республіки, директоріат, уже знав. Його жде ще важче випробування. Українську Народну Республіку було відтворено, і майже негайно знову на неї навалилася Росія. Причому тепер це був напад 2 Росій – червоної і білої. Захід підтримував білогвардійські війська Денікіна, які почувались українською землею в переможних боях з більшовиками за неділиму Росію, у якої не було місця ані для самостійної України, ані для непідлеглої Польщі. Тому Пілсудський, розуміючи ключове значення України, незважаючи на тиск із Заходу, білих не підтримав, хоча і від червоних не ждав нічого доброго. «Я впевнений, що совєти намагатимуться вчинити напад на Польщу. Незалежно від того, яким буде її уряд, Росія завжди запекло імперіалістична. Її агресія на Польщу залежить перш за все від українського питання. Росія мусить запастись у все необхідне саме у багатій Україні. Якщо справа України буде вирішена для неї корисно, тоді росіяни рушать на Польщу». Щодо правильності такої думки Пілсудського переконався і Петлюра, залишившись осамотненим у боях як із білою армією Денікіна, так і з більшовицькою армадою, що чинила нечувані злочинства. Танучи, українська армія пробилася до Кам'янця-Подільського. Тут, в останньому бастіоні, Петлюра мусив прийняти доленосне рішення. 16 червня 1919 року отаман Петлюра підписав з Польщею угоду про перемир'я. Петлюра не мав змоги продовжувати бойові дії. Частина його військ партизанським рейдом рушила на схід, частина знайшла захист за лінією польського війська. Україна була в безвихідному становищі. Могла припинити боротьбу. Або піти на серйозні концесії на користь Польщі і почати боротися спільно. І Петлюра обрав це друге.
То був, направду, Монстану, який зрозумів вже. Редактор «Паризької культури» Єжек Гедройч. Це справді був муж державний, який розумів, що для блага самостійної України треба чимось пожертвувати. Те, що він зробив тоді при договорі з Пілсудським, відмовився від Східної Малопольщі, було справою небувало важкою, але він досконало розумів, що інтерес самостійної України вимагає цього як необхідності, бо допомога з боку Польщі здавалася йому тоді конче потрібною. Нелегкі переговори про умови Союзу продовжувались, однак, місяцями. Вирішальною стала особиста зустріч двох державних мужів у Бельведері 9 грудня 1919 року. Після цілонічної розмови віч-на-віч Петлюра вийшов впевнений в щирості намірів Пілсудського, що стосується України. Польські військові низи є мало поінформовані про те, що роблять верхи для відбудови України, і через те можливі різноманітні непорозуміння, хоч для нас дуже прикрі. Справжніх планів Пілсудського низи ще не знають. До того ж, українофільських поглядів Пілсудського широкі польські кола не визнають. Тому він мусить працювати дуже обережно. Не існувало жодного документу, був тільки своєрідний проект, досить чіткий стосовно литовсько-білоруських земель. Там справді мала постати неначе сфедерована з Польщею держава, складена з декількох кантонів – польського, білоруського і литовського. Коли йдеться про Україну, то Україна в задумі Пілсудського та його оточення ніколи не мала входити до такої федерації. Просто усвідомлювали собі, що навіть в обрізаних кордонах Україна буде величезною державою. Зате ж у цих задумах Україна мала бути елементом простору безпеки Польщі, значить окремою державою, державою суверенною, але державою з'єднаною з Польщею тісним політично-військовим союзом. А втім, такий союз був би Україні необхідний у перші роки її самостійності, просто для того, щоб могла вижити. Просто для того, щоб могла перетримати. Остаточно військовий і політичний договір між Польщею і Україною було підписано щойно в квітні 1920 року напередодні спільного походу на більшовиків, котрі окупували Україну після розгрому Білої армії Денікіна. Звернення Пілсудського розповсюджено було обома мовами – польською і українською. До всіх жителів України! По моєму наказу, Військо Речі Посполитої Польської йде вперед, вступаючи глибоко на землю України. Разом з польськими військами в Україну повертаються її відважні сини під командою головного отамана Симона Петлюри, які в Польщі знайшли притулок і допомогу в найскрутніші дні випробувань українського народу. Я вірю, що український народ напружить всі свої сили, щоб при допомозі Польщі відвоювати собі волю і запевнити врожайним землям своєї батьківщини щастя і добробут. Відозва Петлюри проголошувала. Народи України, тяжкий історичний шлях випав на твою долю. 3 роки ти боровся один, забутий всіма народами світу. Тепер відбувається велика переміна. Польський нарід в лиці свого начальника держави і начального вождя військ Юзефа Пілсудського вшанував твоє право на створення самостійної республіки і визнав твою державну незалежність. Нині українська армія боротиметься вже не сама, а разом з армією дружньої нам Польської республіки проти червоних імперіалістів, московських більшовиків, які загрожують також і вільному життю польського народу. 25 квітня 1920 року рушив наступ Петлюр і Пілсудського проти більшовиків, відомий як похід на Київ. Полковник Тадеуш Кшонстек. Загони українські було згруповано у 6-ту дивізію, котра під командуванням генерала Омельоновича Павленка діяла в складі 6-ї польської армії. Загалом сили українські налічували 40 тисяч, а невдовзі їх зміцнили підрозділи галицькі і козацькі, котрі перейшли на український бік із Червоної армії. Союзники швидко просувалися вперед, розбиваючи совєтські війська та захоплюючи більше 30 тисяч полонених.
Військова та політична співпраця на нижчих щаблях не складалася, одначе так ідеально, як у високих словах заяв обох вождів. З Кам'янця-Подільського, тимчасової столиці самостійної України, отаман Петлюра посилав Пілсудському меморандуми, протестуючи проти поведінки військових і цивільних польських влад, які часто ігнорували встановлені договором права української адміністрації до керування визволеними територіями. Попри те, що згідно з чітким наказом Пілсудського заборонялося повернення польських землевласників на Україну, тамтешні селянські маси, виснажені німецькою окупацією та пограбуванням з боку денікінців і більшовиків, побоювались нового утиску наступаючих польських військ. Інколи поляки справді поводили себе як окупаційна армія. Розлючений Пілсудський проклинав познанські полки. Цими негідниками не навоюєш. Мене вже повідомляють, що ця смуга, якою проходять, готова спалахнути повстаннями проти нас. Керівник держави не дав також згоди польському урядові на вивезення великих кількостей харчів із зайнятої території, зауважуючи при нагоді. Міста голодні, а водночас можливості прогодування величезні. Чисто більшовицька дезорганізація. 7 травня 1920 року Київ було здобуто. Рятуючись від повного розгрому, більшовики відступили за Дніпро. Ці бестії замість обороняти Київ втікають звідси. Зупиняємо фронт. На Одесу українці можуть піти самі. До Києва не поїду, хіба може після кількаразового перебування там Петлюри. В заїнчу Києва жовніри без ручки не брали в обуле. У здобуванні Києва військо без ручка участі взагалі не брали. Трохи випадково. Якби була атака на Київ, то вони б своє завдання виконували. Але як польські війська підійшли до Києва, виявилося, що більшовики його покинули. Патруль уланів трамваєм в'їхав на Хрещатик. Так був взятий Київ без боїв. Не було валки. У військовому параді переможців, який у Києві приймали генерали Рицсміглий і Симон Петлюра, пліч-опліч почесним маршем ішли солдати польського легіонерського полку та 6-ї дивізії генерала Безручка. Це був останній тріумф Симона Петлюри у вільній столиці його батьківщини. Декілька днів пізніше відбулася славна зустріч обох вождів у Вінниці, де в готелі «Савой», так само як в 1919 році, була тимчасова резиденція влад самостійної України. Після польового богослужіння, відправленого на вокзалі головним капеланом українського війська, всі подались до будинку міської думи, де від імені Української Народної Республіки виступив головний отаман Симон Петлюра. Висловлюю найщирішу радість з приводу великого успіху в боротьбі проти спільного ворога і вірю, що кров, пролита обома арміями на полі боротьби за волю і самостійність наших республік, ще міцніше з'єднає обидва братні народи на співжиття, визначаючи їм почесну роль у колі народів світу. Пілсудський відповів: «В зблисках наших шабель ви не повинні вбачати нового нав'язування вам чужої волі. Я хочу, щоб ви у цих зблисках побачили свою свободу. Ваш отаман у прекрасній відозві обіцяв якнайшвидше скликати вільний сейм у вільній Україні. Я буду щасливий, коли не я, малий слуга свого народу, але представники сеймів польського і українського встановлять спільну платформу порозуміння. Від імені Польщі мій клич – хай живе вільна Україна!» Який був стосунок Пілсудського до Симона Петлюри? Яке було ставлення Пілсудського до Симона Петлюри? Думаю, що як людина він мусив бути йому щиро по-людськи близьким. Врешті-решт, якоюсь мірою на нього схожим. Викинутий з російських шкіл. У військовій справі повний самоук. Та й маршал Пілсудський не закінчив також жодної військової школи.
Зато Пілсудський у політиці був реалістом і тверезо оцінював шанси своїх партнерів. Такий реалізм Пілсудського помітний в інтерв'ю, яке він дав у Вінниці лондонській газеті Daily News. Коли йдеться про мою українську політику, то це експеримент. Я є тим, хто втягнув Польщу в це діло, то можу сказати, що даю тепер українцям можливості. Коли їм вдасться, то вдасться. Є два способи на те, щоб навчити людей плавати. Я волію кидати їх на глибоку воду і плавати примушую. Саме це роблю з українцями. Петлюра також був реалістом. З поляками треба бути або в дружбі, або ворожнечі. Нейтральними супроти них ми не можемо бути. Я вибрав першу концепцію, бо на другу нічого не маємо. Я не знаю, чи рахуються в Польщі з перспективами завтрашнього дня, чи тільки використовують статус-кво. Коли ви маєте діло тільки з останнім, то це для нас зле і кінчиться для Польщі теж недобре, хоч і не зараз. Може трапитись таке, що панами ситуації стануть більшовики, а тоді ніяка Антанта не допоможе. Тим часом Антанта явно вороже поставилася до визволення України з-під влади російських більшовиків, постійно роблячи ставку на Росію як єдиного партнера Заходу. Ллойд Джордж, наприклад, професор Норман Девіс. Ллойд Джордж та інші політики мали, наприклад, такий підхід, що більшовизм – явище перехідне. Це такий собі фанатичний рух, про мене через кілька років, але саме тому за всяку ціну треба зберегти Росію цілою. Значить, Ллойд Джордж чекав моменту, коли більшовицький уряд упаде, а тоді прибудуть демократи, але, розуміється, без України. Демократії і все буде залатоване, але, очевидно, без України. Західна Європа на той час, як мені видається, не зрозуміла до кінця, яку загрозу представляє собою більшовизм. І що зупинити його, власне, можна було з допомогою оцього польсько-українського союзу, який би поставив бар'єр більшовизму на шляху до Західної Європи. Тому практично відсутність підтримки Західної Європи, більше того, навіть стримування польсько-української офензиви на протирадянської Росії, спричинилася в значній мірі до того, що оця київська виправа закінчилася мілітарною і політичною катастрофою. А поки що у Польщі святкували успіх походу на Київ. Всупереч замірам Пілсудського, загалом сприймали цей похід насамперед як повторення шляху Болеслава Хороброго до Золотих Воріт у Києві та відновлення територіальної величності давньої Речі Посполитої. То було набожество у дівчини, виходить маршал. Було богослужіння. Виходить маршал у своєму сірому мундирі, в шапці Мацеївці. Присутні, частина виявляла свою радість окриками, а частина плакала. Були захоплені вождем. І то був зафасцинований попросту. А той чоловік став. А він стояв, посміхаючись, і салютував, ось так. І салютував таку, і так. Пілсудський не спростовував усіх непорозумінь, використовуючи загальний ентузіазм на користь своєї федераційної ідеї. Приймаючи у Бельведері Дмовського, що вертався з Парижа, зробив, однак, докір лідерові народової демократії за те, що Дмовський на мирній конференції у Версалі не підтримував концепції самостійної України, яку представляв там посланець Петлюри, граф Михайло Тишкевич. Якщо говорити про причини невдачі польсько-української спроби відродити незалежну українську державу у 1920 році, то я би, напевно, виділив три головні моменти. Перший момент полягає на тому, що, очевидно, після досить гучних успіхів польської зброї тодішній керівник Польщі маршалок Юзеф Пілсудський недооцінив мілітарної сили Росії. Другий аспект – недооцінка союзника. Ясно, що протистояти величезній державі з величезним людським матеріальним потенціалом Польща сама не могла. Великою помилкою союзників було те, що вони залишили вирішення аграрного питання на майбутнє, не враховуючи існуючого статусу кво,
адже земля, яка належала колись на правобережжі польським землевласникам, фактично вже була розділена між українськими селянами. Тому повернення поляків на ці землі означало для них фактично втрату цієї землі. Очевидно, в цьому була основна причина того, що українське селянство не пішло до українського війська, і замість очікуваних 100 тисяч мобілізовано до армії було всього-навсього 2 тисячі солдатів. Київ недовго втішався волею і миром. Більшовики стягнули на фронт усі сили звільнені після розгрому білих, в тому числі добірну першу кінну армію Будьонних. Викрив її пілот зі славної добровольчої польсько-американської ескадрилі імені Тадеуша Костюшка, яка давала підмогу польсько-українському наступові проти більшовиків. 5 червня більшовицька кінна армія Будьонного прорвала фронт, примушуючи польські та українські війська залишити Київ. Відступ завів Петлюру знов до Кам'янця-Подільського, де він знову мусив прийняти доленосне не тільки для України і Польщі рішення. Літом 1920 року, власне тут, в Кам'янці-Подільському, вирішувалася доля Європи. Після відступу українських і польських військ з Києва, українська армія боронила Кам'янець-Подільський і зайняла рубіж на Дністер. Польська армія під натиском кінної армії Будьонного відступала на захід, напрямку Львова і далі на Варшаву. Євген Коновалець, полковник українських січових стрільців, в цей критичний момент знову звертається до Симона Петлюри, головного отамана військ УНР, з пропозицією відкрити фронт, відступити в Карпати, створити там плацдарм, а більшовиків впустити в глиб Європи. Однак Симон Петлюра відкидає цю пропозицію, бо вважав недостойним ламати договір, укладений у Варшаві у квітні 1920 року. А крім того, очевидно, він і здавав собі справу, що українська армія заступає шлях більшовизму у Європу. Війська Петлюри залишили свою батьківщину, щоб разом з польською армією захищати самостійність Польщі від більшовицької навали. Петлюра і його вояки з власного досвіду добре знали, який у них жорстокий ворог. Поляки незабаром переконалися, що плакати – це не лише пропаганда. Більшовики жорстоко на смерть катували полонених, палили церкви і костьоли, чинили погроми українського, польського і єврейського населення. Вирішальним моментом польсько-російської війни в 1920 році була Варшавська битва. У серпні 1920 року українські війська діяли на південному фланзі польського фронту. Виконували відповідальні завдання, бо прикривали Дрогобицький басейн. Генерал Марко Безручко, комендант фортеці Замостя, готувався до відбиття атаку кінноти Будьонного. Але доля цієї битви, я тут маю на увазі найбільшу битву кавалерії в 20 столітті, вирішувалася не навколо Замостя, як це подано в багатьох історичних дослідженнях, як польських, так і українських, і російських. Доля цієї битви вирішувалася в районі місцевості Комарів. Тут 13-та дивізія піхоти і 2-га дивізія польської піхоти та 1-ша дивізія вершників генерала Юліуша Румля щепились в бою з 1-ю кінною армією. Будьонний, змушений відійти від Замостя, відступив у напрямку Грубешова, а потім до Володимира Волинського. Немає сумніву, що генерал Безручко, який спочиває тут на цвинтарі у Варшаві, був одним із героїв саме цього району дії. І що це величезний внесок української сторони у Варшавську битву. Якщо ходить о сторону українську, в битві Варшавську.
Стримання Червоної армії Будьонного, що безуспішно облягав спершу Львів, а пізніше зазнав поразки під Замостям, якого боронили українці, спричинилося до розгрому головних більшовицьких сил. Водночас відбувалися під тиском Заходу мирні переговори з більшовиками. Західний світ масово повірив совєтській пропаганді. Я мав величезні труднощі з тим, щоб переконати колег, що війна з Совєтською Росією почалася 1919 року, а не в момент атаки Пілсудського на Київ. Тому що Київ не був в Росії, а Київ був столицею України в 1920 році, і що столиця України була окупована більшовиками росіянами. Однак вся акція в Лондоні влітку 1920 року проходила під гаслом «Руки геть від Росії». Внаслідок цього британські та німецькі докери затримували постачання для польської армії, а чеські залізничники блокували сухопутні шляхи. В результаті мирних переговорів з більшовиками переможний польський контрнаступ зупинився 150 кілометрів перед Києвом. Польська делегація, в якій переважали ендеки, погодилась на участь в переговорах і підписання трактату маріонетковими представниками радянської України. Близький співробітник Пілсудського Тадеуш Головко з гіркотою коментував: «У ризі Польща з дивовижною легковажністю знівечила всю свою дотеперішню політику на Сході, котрої промовистим проявом був договір з Петлюрою, в якому він був вірний в найгрізніші для Польщі хвилини. А ми залишили, зрадили Петлюру». Ленін, який війну з Польщею визнав вельми важкою поразкою, досягнути перемир'я оцінив як блискучу перемогу. Союзницька українська армія залишилась наодинці з більшовиками. По завершенню броні, всіке. Після укладення Ризького трактату всі союзницькі сили, тобто українську армію, бригаду кубанських козаків, бригаду білогвардійців росіян Перемикіна, зосереджено на Південному Галицькому підтинкові фронту, по суті вже не Галицькому, а Подільському, бо польські війська знову вийшли далеко на схід і там чинили опір більшовицькій армії. Ну і там вони мусили ставити чола. Не будучи спроможними протистояти більшовикам самотужки, союзницькі сили змушені були відступити за польський кордон. Після поразки, згідно з умовами перемир'я, довелося інтернувати українських вояків у декількох таборах на території Польщі. Еміграційний український уряд з Симоном Петлюрою знайшов притулок у Тарнові, розраховуючи на кращу долю і повторну допомогу Польщі в боротьбі за самостійність України. Вśród żołnierzy panowało niezadowolenie, wybuchało. Олександр Коленчук, Південно-Східний науковий інститут у Перемишлі. Серед українців у таборах інтернованих панувало невдоволення, спалахували сварки, виникали конфліктні ситуації, і у зв'язку з цим Петлюра відвідував табори, а це дозволило напружену політичну атмосферу розрядити. Армія після інтернування не втратила бойового духу. Всі вони вірили, що найближчим часом повернення в Україну буде, і в цьому напрямку йшли всі зусилля. Збережені архівні документи показують також, що відбувалось це при неофіційній підтримці польської сторони. В готелі «Жорж» у Львові діяла експозитура нашого другого відділення, себто розвідки, яка допомагала українцям готуватися до дій. Потаємною узгодою з польською військовою владою заплановано було вислати в похід біля 2000 вояків. На ці 2000 місць готовність піти виявило бажання понад 5000 осіб із таборів. Зголосилося понад 5 тисяч з обозів. Райд, в якому взяли участь 4. Похід, в якому взяли участь 4 партизанські згрупування, відбувся у листопаді 1921 року. Це був так званий другий зимовий похід. Маю тут перед собою карту, виготовлену в міжвоєнному періоді українськими генералами та офіцерами. Вона показує, як глибоко врізалися українські загони. Як далеко віддали українські дійшли. Найміцніша група під командуванням генерала Тютюнника досягла річки Тетерів, просувала її, і українські загони пробилися до передпіль Києва з 4 міцними угрупуваннями. Особливим же місцем в Україні є місцевість Базар.
Місце, де відбулася найтрагічніша для української сторони битва, та де загинув, і це треба сказати, цвіт цієї армії, тих відділів, які вирішили далі битися ще за самостійну Україну. Всіх 359 українських бійців, захоплених в полон біля місцевості Базар, більшовики розстріляли. Грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі. Залишки учасників другого зимового походу пробилися до Польщі, потрапляючи знову до прикрих таборів для інтернованих. Пілсудський, знаємо, зберіг сентимент до колишніх товаришів по зброї, сентимент до великого задуму, який не здійснився. Сентимент для великого плану, який ще не удав, знайшов. Він знайшов у собі сміливість, щоб податися до табору інтернованих у Щепйорні, та перед фронтом інтернованих там українських офіцерів просити у них вибачення. Панове, я вас перепрошую. Я вас вельми перепрошую. Пам'ятаємо, що це не була лише українська поразка. Це була також велика поразка Пілсудського. Ризький трактат був особистою політичною поразкою Пілсудського. Використовуючи відхід маршала Пілсудського від політичної діяльності, більшовики робили постійний тиск на польський уряд з метою видалення з Польщі отамана Петлюри. Близький співробітник маршала, колишній міністр в уряді України Генрик Юзевський, вберіг Петлюру від арешту і депортації, перевозячи його потаємно з Тарнова до Варшави і переховуючи в своєму мешканні. Згодом розміщено було отамана в безпечному сховищі у іншого довіреного пілсудчика в маєтку неподалік Гройця, де Петлюра переждав бурю. Далі він з сім'єю поселився на вулиці Мокотовській у Варшаві. Донька Леся ходила до польської школи. Петлюру відвідував його племінник Степан Скрипник, колишній ад'ютант отамана, пізніше польський сенатор і глава Української автокефальної православної церкви в еміграції. Отаман Петлюра не мав, не плекав супроти Пілсудського та Польщі жалю, претензій. Петлюра завжди говорив про Пілсудського з почуттям і зворушено. Ворожі маршалу Пілсудському, відлученому від реальної влади чергові польські уряди, різними натисками примусили Петлюру до виїзду. Наприкінці 1923 року він оселився в Парижі, не припиняючи політичної діяльності. І він створив журнал «Тризуб», і в ньому багато писав. Писав або під своїм прізвищем, або під псевдонімами. Ті писання відбивалися на большевиках. Вони відчули, що Петлюра не впав з упадком програної війни, а свою роботу далі веде вже не зброєю, але політичним словом. То є зброя дуже поважна, і вони його боялися. Довірений посланець Пілсудського Тадеуш Головко мав постійний контакт із Петлюрою. Головко ще в 1919 році був прихильником Союзу із самостійною Україною, а згодом здійснював програму Пілсудського, яка передбачала співдію Польщі з народами під коренами для їх визволення. 1925 року Петлюра приєднався до створюваної Головком в Парижі організації «Прометей», яка згуртовувала також еміграційні уряди Грузії та Кавказьких держав. Союзницький договір України, Польщі, Латвії, Литви і Естонії, спрямований проти Росії, є повністю сприйнятливим. А як же за допомогою Польщі доозброїмось, це наближить можливість залучення до такого союзу Кубані, Грузії та Азербайджану і інших кавказьких держав.
Повернення до влади Пілсудського в 1926 році розбудило надії українців. По розв'язанню обозів формально... Після розпуску таборів формально далі існували штаби 10 інтернованих українських дивізій. 10 дивізій українських. І коли Пілсудський перейняв владу, то дозволив утворити штаб міністра військових справ, генерала Сальського, котрий розпочав роботу над мобілізаційним планом про всяк випадок. Тоді про своє бажання служити в українській армії заявило понад 100 офіцерів. Загроза відродження польсько-українського союзу стривожила міцніючу радянську імперію, яка винесла смертний вирок на Петлюру. 25 травня 1926 року отаман, як звичайно, вийшов з готелю, в котрому мешкав, на прогулянку по латинському кварталу Парижа. На вулиці Расін якийсь невідомий зачепив його словами. «Пан Петлюра!» Пролунало 7 пострілів. Смертельно пораненого 5-ю кулею отамана завезли до найближчої лікарні, де він через годину і помер. Тепер там українсько-греко-католицький собор Святого Володимира. Без сумніву, це було великим ударом для мене і, думаю, що для безлічі людей. Не підлягає сумніву правда, що це вбивство заінспірувало НКВД. На судовому процесі Соломон Шварцбарт, французький громадянин, що народжений в Росії, хвалився своїм вчинком, доводячи, що це була справедлива відплата за погроми українських євреїв, які вчинено начебто за наказом Петлюри. Багато років пізніше виявилось, що вбивця, який служив у Червоній армії під час її нашестя на Україну, діяв за дорученням більшовицької розвідки. Більшовикам йшлося про ліквідацію Петлюри, а водночас про спаплюження його імені, щоб задавити дедалі більшу славу отамана серед пригнобленого населення радянської України. Правда ж про погроми була зовсім інша. Вже від перших своїх юридичних актів влада Української Народної Республіки засуджувала антисемітизм. Симон Петлюра якраз з перших вже погромних актів досить серйозно поставився до цього і вимагав від своїх підлеглих української армії, аби вони не допускали подібних ексцесів проти єврейського населення. І одним з таких перших документів може служити телеграма Петлюри, яку він направив коменданту станції Миргород ще у січні 1919 року, вимагаючи покарати тих військовиків, які зробили єврейський погром на станції Яреськи. Треба сказати, що Петлюра і в подальшому дуже суворо відносився до цієї проблеми. І ми знаємо кілька постанов уряду УНР з цього приводу. Тобто уряд, яким керував Петлюра, був противником будь-яких насиль, не тільки, власне, над єврейським населенням, а взагалі над іншими національностями, і вимагав цього від своєї армії. Якщо до Петлюри доходили звістки про те, що армія УНР, якась частина, чи причетна до такого ексцесу, Петлюра одразу ж накладав відповідну резолюцію і доручав спеціальній слідчій комісії, яка була утворена декретом Петлюри, погромів, розібратися. Ось один із прикладів, що одержавши повідомлення про сутичку єврейства із українською, частиною української армії, Петлюра накладає резолюцію про те, щоб негайно розслідувати і покарати винних. Справа є зовсім ясна, правда. Цілком очевидно, що оскільки вбивство Петлюри було саме так сприйняте французькою громадською думкою, то це насамперед спричинило діяльність єврейських кіл, які звинувачували саме Петлюру у погромах і антисемітизмі. Із статті, опублікованої в паризькому журналі «Культура»,
Виникає, що заінспірований Пілсудським 1927 року прибув до Парижа Єже Стемповський, син Станіслава, що був однією з головних постатей польської масонерії. Ішлося про те, щоб пробитися до французької масонської ложі, видатним членом якої був Торрес, адвокат-вбивці. Стемповський не зміг переконати до чесного зображення постаті Петлюри ані масонських довірителів Торреса, ані великого грабина Парижа, якого він також просив поставитись справедливо до жертви вбивства. І ось Шварцбард, вбивця, схоплений на місці злочину, був визнаний невинним під схвальну реакцію французької громадської думки. Смерть Симона Петлюри практично припинила активну проукраїнську політику Польщі. Ідея Союзу ожила щойно після падіння комунізму, коли повністю суверенна Польща, як перша держава в світі, визнала добуту Україною в 1991 році самостійність. Існування самостійної України є передумовою польської самостійності. Незалежна Україна для Польщі значно важливіша. Я б сказав, думаю, без перебільшення, набагато вагоміша навіть від членства Польщі в НАТО. Як на мене, політика маршала Пілсудського стосовно польсько-українського союзу була правильною і треба її продовжувати. Особливо нагадало про історію польсько-українського союзу повернення до Києва патріарха Мстислава, колишнього вояка Петлюри, його племінника і його ад'ютанта. Софійська площа! Для мене не чужа. Я тут стояв на строн прав, як молодий старшина української армії. І я знову на Софійській площі. І я знову маю велику честь, ласку Божу, що переживаю ту велику хвилю. Ви зрозумієте, мої дорогі, що для мене виховано моїм дядьком Симоном Петлюрою, що це значить? Я щасливий. Я не прийшов з пророцьким руками. Я приношу тут до вас прапор третьої залізної стрілецької української дивізії. Той прапор – це є справді унікальною пам'яткою. Це є символом священної боротьби українського народу. І він промовляє про ці сторінки, у яких знайшлося місце і трудному братерству військовому польсько-українському союзу. На цій площі може ще відбутися один спільний польсько-український парад. Але не для того, щоб визволяти цю землю від когось, не для того, щоб завойовувати незалежність України. Тут може відбутися парад новоствореного польсько-українського миротворчого батальйону, прапор якого нещодавно було освячено. На цьому прапорі знаходяться символи гетьманів Хоткевича і Сагайдачного, переможців під Хотином в 1621 році. І якщо колись по цій площі пройдуть хлопці в одностроях спільного батальйону, то це, очевидно, буде сприйняте з розумінням і захопленням мешканцями нашої столиці. Не за десятою рікою і горою не за сороковою жила була його отамана Петлюри Україна. Московські жерла від рішучості жовніра українського і польського, що в визвольнім дійстві юним жертвував життя, німіли, мовкли, глохли. Як у пісні ще не згинела, як у пісні ще не вмерла, на шляху могили самотіли, горло плач давив, і не лягла.
тягли безсонні ночі довгі, потяглися сірі дні, а туга рвала груди. Реготом і гульбищами повнився, шумував Париж. Думок і задумів отама не було чимало. Бо ж не вірилось, що все назавжди захололо, що ніколи не воскресне. Невмируща з гробу простягла до тебе руки від хрестів загиблень, як на брукові чужого міста ти конав бездрібкі скарги. Все ще буде, ще настане Божий день нехмурий, як передаватимуть отамана окраденій землі. Останки Симона, нетлінний дух Петлюри. Фільм повстав з ініціативи Єжи Гедройча. Патронат над фільмом обійняв президент Речіпосполитої Польської Олександр Квашнєвський. Своєму батькові режисер присвячує. Режисерія – Єжи Любах. Сценарій – Єжи Любах, Богдан Гуч, Віктор Голубко. Консультація наукова – Василь Назарук, Тадеуш Кшонстик. Зйомки – Франчишек Горик. Музика – Роман Ривакович, бандура і спів – Тарас Лазуркевич. Звук – Павел Войчиховський. Монтаж – Єжи Пол'янюк, Богдан Сагановський. Опрацювання звукове – Яцек Касперик. Переклад Василя Назарука та Андрія Шкургана на українську мову. Вірш «Дума про отамана» Здіслава Кунстмана переклав на українську Остап Лапський. Читав Андрій Шкурган. Продукція «Студіо Контакт» для польського телебачення.